Кримінальна справа Стерненко разом за апеляційними скаргами його адвокатів 29 березня надійшла до Одеського апеляційного суду. Таким чином, захист активіста оскаржив вирок Приморського суду щодо Сергія Стерненка та Руслана Демчука, яких відправили за грати на 7 років та 3 місяці за викрадення екс-депутата Комінтерновської райради Сергія Щербича. Склад колегії суддів апеляційної інстанції вже сформовано. Точна дата початку розгляду справи поки що невідома. Вирішується питання відкриття відповідного провадження.